Дорогі земляки, щиро вітаю вас з новорічними святами. У цьому році ваша підтримка дала шанс демократичним силам пройти до влади. Тепер захист і розвиток рідного Дніпропетровська забезпечать люди, відчайдушні і небайдужі, розумні патріоти свого міста. Дякую за ваше терпіння та довіру. 2015 був непростим роком. Це були місяці боротьби за свободу і незалежність, за шанс почати нове, краще життя. Дніпропетровськ стомлений, але не зламний, попри всі випробування залишається непохитним форпостом українськості, гордим містом славного минулого і сильного майбутнього. Нехай рік, що минає, забере із собою всі негаразди, смуток і розчарування. Бажаю, аби прийдешній рік став для кожного з нас символом нових перемог і здобутків. І найголовніше, щоб у 2016 році на українській землі нарешті запанував мир. Бережіть себе і своїх рідних. Україна переможе. З Новим роком!